Навіть воли можуть бути накопані трошки вгар. І обмежені таким рябчачком. Навколо них рябчак. От. І оце от є кладовище. За його межами ніхто не ховає, тільки от в межах цього. Якщо закінчується простір, значить нове кладовище. Отака традиція. Дякую. Ну, це українська традиція, але українська традиція, вона також на чомусь стоїть. Також трохи піднято вверх. Але поруч з кладовищем ніхто нічого не будує. Якщо будує, значить це на протилежній стороні вулиці. І так досі. Що, подихнули? Пішли?